У виставковому залі обласного краєзнавчого музею відкрили філателістичну виставку під назвою «Юліуш Словацький. 1809-1849 роки», розповідає Оксана Павлишин. Обласна філателістична виставка працює у рамках 11-го міжнародного форуму «Діалог двох культур-2015», що стартував 4 вересня у Кременці. Авторами виставкового експонату є почесний філателіст України, голова Тернопільської обласної організації Асоціації філателістів України Валерій Матвєєв та філателіст із Чехії Мар'ян Фалтус. Валерій Матвієв зізнався, що те, що представлено сьогодні на нашій виставці, далеко не повний перелік всієї друкованої продукції світу, яка присвячена Юліушу Словацькому. Тобто є над чим працювати і мусимо розуміти, що вся друкована продукція, вона справді не тільки українська, не тільки колишнього Радянського Союзу, але віддавалася в інших країнах світу. І, очевидно, і в часі, бо Матвієв почав колекціонувати цю збірку з 2008 року. Очевидно, в часі не вклався і, знову ж таки, є об'єктивні причини, тому що тираж кожної друкованої продукції в кожній країні має свій розмір, свій статус, свій тираж. Дуже відрадно, що завтра до нас прийдуть і члени польського товариства, і ми запросили Анджея Маліка, який обслуговує відповідну громаду в Тернополі. Тобто ми нам хочемо надати цій виставці міжнародного статусу, і не тому, що задля якоїсь похвальби. Справді, зараз в Україні дуже важко і дуже прикро, і боляче, що гинуть наші люди. Дуже добре, що почався новий навчальний рік, і ми спробуємо залучити до нашого проекту студентів вищих навчальних закладів, учнів шкіл. Дуже відрадно, що завтра до нас прийдуть і члени польського товариства, і ми запросили Анджея Маліка, який обслуговує відповідну громаду в Тернополі. Тобто ми нам хочемо надати цій виставці міжнародного статусу, і не тому, що задля якоїсь похвальби. Справді, зараз в Україні дуже важко і дуже прикро, і боляче, що гинуть наші люди. Дуже добре, що почався новий навчальний рік, і ми спробуємо залучити до нашого проекту студентів вищих навчальних закладів, учнів шкіл. Ми намагаємося цим проектом спропагувати, скажімо, взаємини не політичні, а культурно-мистецькі між українським і польським народами. І думаю, що наш внесок зробить багато для того, щоб сучасні поляки не були такими агресивними до українців, а сприймали нормально. А всі ці історичні віхи, які були в минулому, позаминулому століттях, треба вивчати і зробити так, щоб їхні прорахунки політиків тодішніх не повторювалися, а ми є дружні сусідні народи, і тільки в єдності можна досягти успіху. Організатори сподіваються, що виставка зацікавить не лише філателістів, а й поціновувачів історичної спадщини України.